Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні у нас 26 листопада. Так як я про свою пекінку вам вже й говорив. Посадили в касети 29 липня. 30 серпня висадили сюди на землю. Вже зібрали трошки. І був мороз, морозець був непоганий, було до 5 градусів морозу, і він, бачите, агроволокно, і вона ще непогана. Передають вже до 4-го, бачу, числа, передають морози, 2-3 градуси, 0 вночі, краще її зрізати, хоч малею, вона вже не підросте. Так як треба трохи кусок тої землі приорати, будемо різати просто капусту. Треба різати вже, ну, яка є. Зараз просто покажу вам. Бачите, о, ну, вона відходить, має свойство відходити. Бачите, вона непогана. Така о, пів по 600 до кілограма налилася. Багато нюансів різних є. Тому, щоб виросла капуста, звичайно, дають азотні, скоріше росте. А так, як тут було раз дано тільки під корінь, раз по листу, то і результат, звичайно, такий. Ну і це Львівщина. Трохи холодніше, звичайно. Осінь така була. Вроді і не дуже холодна, але все рівно. Вона виросла, я б сказав, що вона виросла. Так як більшість, я взяв капусту, як говориться, вирізав, непогана була. Дуже смачна і так непогана. Зараз ми її трошки поберемо тут агроволокно. От така у нас її ще лишилася. Вже тягнути її не можна, тому що коли змерзає сам. А воно видно, навіть, бачите, отут вже замерзло. Я зрізав, було не накрито, бачите, це вже змерзло. Коли замерзає сама серцевина в капусті, вона може просто не відійти. Вже буде гнити пізніше. А так її на закладку можна ложити, просто вирізати. І в якусь кладовку, чи навіть в сарай, положити. І вона буде лежати довго, тільки звичайно, щоб не гнила на провітрі, щоб провітрило не дуже грубо. І вона може лежати дуже довго. Пекінка сама по собі лежить довгенько. Як ми прибираємо в даний час, припустимо, це на Херсонщині, вона до лютого місяця, якщо добре кажу, її сохранити, вона лежить. Потім почистить. Верхні ті. Та й буде непогана, кажу, капуста. А зараз трохи порядок наведемо, оберемо це все. І будемо дивитися далі ще. А зараз будемо так помало зрізати її. Бачите, можна зі всім листям. Листя зривається, зрізати. Пока в ящички, ми в ящички будемо складати, що дасться. Бачите, от така. Капусточка, тут трохи, у нас небагато, звичайно, трохи різали, тут пару кущів посадили, з молодої, бачите, нічого, з молодої нічого не вийшло, тут треба набагато раніше молоду, а зараз капусточку просто зріжемо, яка ще, як то кажеться, у нас непогана. Буде на салати. Їмо її добре. Ну, та й так. Трохи рідні роздали, як говориться. Чуть-чуть. О, зараз я ще покажу тут. О, сніжок. Бачите, сніжок. І тут теж непогана, бачите. Непогана капусточка. Капуста непогана.
А тут трошки було у мене молодої, але вона не пішла. Теж садилася, вважайте, 30-го. Вона вже мала хоч чуть-чуть налитися, але не пішла так, як треба. Мороз видно, бачите, бурян, який примерз навіть через агроволокно, бачите, навіть видно, бачите. А це все остальне не змерзло. Зараз виріжемо. Стої садити, звичайно, дії. Ось така й буде. Це вже все. Різкувати не будемо, щоб пізніше. Ну і тут у нас ще є втім. Тут же кури побували, тут же все. А тут ще і ми вирізали, де-не-де може лишилося. Це під такою таким тунелем. Побачите її. Під тунелем трошки є. Тоже нічого її, як говориться. Так що можна буде по-дальшому садити собі. Тільки треба на місяць. Мене питають, на місяць раніше. Треба висіювати, так як я в касети висіював насіння, в липні, в кінці, треба в кінці червня, місяць скоріше. Тоді вже на жовтий, на листопад місяць буде у вас пекінка непогана. На літо не бажано. На літо саму капусту садити пекінку не бажано, тому що вона в жару, якщо сильна жара. Вона буває всередину вроді і зріжеш, а всередині може бути самі, як то кажеться, квіточки рости. Так що, якщо висаджують, то висаджують в теплички. І то в лютому, березні місяці вона скоріше дозріває і зразу має збуватися. Брати сорт багато. Я би радив брати білку. Дуже, вона не дуже в розмірах, але маленька і дуже непогана капуста, якщо чесно. Капуста не дуже крупна. Так як на ринках беруть кілограмову, так і 700 грам. А вже як 2-3 кілограма, навіть буває таке до 3 кілограм капуста, це вже людина каже, мені забагато. Хоч вона йде на тімчі. От така наша капусточка. Ну, а молоденька, кажу, що не пішла тут одинаково вроді. Тож ранні сорти, вона не йде. І цибулька, бачите, росла цибулька на полі. І вся цибулька, зелень. Так що маємо ще до цього зелену цибульку. Бачите? О. Цибулька і листочок цього, і класний салат. Дуже м'яка, добра капуста. Ну і, звичайно, цибулька добра. Навіть без солі пішла. Всім здоров'я, кого що інтересує по посадці, так як будемо показувати з весни, трохи розсадою, трохи всім. Пишіть в коментарях. До побачення. Україні перемоги, як завжди.